Чим нам цікавий цар Соломон? Перше і найголовніше це те, що він політик, який переймає справи в іншого політика. Здавалось би, така проста задача. Просто взяти і перейняти справу. А ні, тут буде цікава історія. Тому що в політиці як часто буває? Що ми чесно обіцяємо народу, що буде так і так. Тобто, що коли ми прийдемо до влади, то чесно, все буде по-іншому. Все буде зовсім по-іншому. Не так, як при цій владі. Зовсім по-іншому. Набагато краще. По-любому. Гарантія 100%. Навіть 1000%. Ми ще й не такі цифри можемо малювати. Ну, словом, оцю всю декламацію я і сама можу вигадати легко. Не варто думати, що для цього треба якийсь особливий розум, там, я не знаю, або масовий хайп, як у нас народ буде страждати. Тобто, дурне діло взагалі не хитре. Скажу по секрету, як історик. Головний фокус заключається в тому, а що ви реально, любки мої, зробите, коли прийдете до влади. Якщо з вас отак от сьогодні взяти і зчистити всю цю вашу мішуру балакучу, скільки там лишиться реального політика? Я боюсь, що буде картина вкрай погана, якщо чесно. Але ми зараз поговоримо не про наших політиків, а про політику, яка застигла в часі. Про те, що у нас лишилося, так би мовити, від царя Соломона. Тому що в чому проблема царя Соломона? Окрім того, що він перейняв справи всі свого батька, це, так би мовити, ми сьогодні про це поговоримо. Його проблема в тому, що в його часи була пропаганда. На жаль, ми не маємо інших джерел, окрім Біблії, я відразу кажу. Намагалися копати під Соломона, і мій попередній ролик ґрунтувався насправді ще на археології часів Соломона, як допускалося, але археологи подивилися на рештки храму, на ґрунт і вирішили, що храм, скоріше за все, просів. Ну, таке також буває, перехід з одного слоя в інший. Це не страшно, але справа в тому, що реальні рештки храму, які ми сьогодні бачимо, датуються як мінімум 100 роками після Соломона. За самим скромним датуванням, якщо чесно. Тому хотіла б я вам сказати, що у нас все ж таки є матеріальна база, але, на жаль, її немає за новими дослідженнями. І особливість роботи історика якраз заключається в тому, що ми часто густо працюємо насправді з пропагандистськими документами. Просто зараз цей пропагандистський документ називається Біблія. І таке буває. Тому, коли будете читати релігійні оці всі повісті, звертайте увагу на пропаганду минулих часів, яких 1000 років. Тому що ми про неї зараз будемо говорити. Як ви пам'ятаєте, я закінчила історію на тому, що Давид у нас передав трон Соломону. Але насправді то була довга історія, треба розуміти. Тому що лише після того, як Давид передав трон Соломону, у нас Давид включає епістолярний жанр. Тобто він відійшов від справ, але його вплив насправді великий. Тому що Давид у нас, він реальний політик, якщо можна вставити термін. От Давид у нас, він реальний політик. Тому що він дістався до влади потом і кров'ю. Це якщо хтось думає, що хайп пройде. Удачки вам. Справа в тому, що Давид важкою працею сидів на троні. Він важкою працею будував державу Ізраїль. І з одного боку, не дивлячись на те, що шлях був важкий, відчасти він був ще й і легкий. Тому що Давид, він коли прийшов до влади, він знав, чого він хотів. От Соломон цього всього знати не буде. Як не буде піаритися цар Соломон,
знання в його голову від цього швидше не прийде. Знаєте? Але це так анонс. Що робить цар Давид? Він просить у народу затвердити його план побудови храму. І народ каже, ну добре, якщо ти наш цар і колишній відійшов від справ, то так вже й бути, ми дозволяємо і затверджуємо твій план побудови храму. Окей, цар? Окей, все добре. Давид на радостях жертвує велику суму на храм, свята добра справа, благочинність, це все безперечно його підвищує як політика. І ще він публічно на людях передав плани побудови храму безпосередньо своєму сину Соломону. Тобто там була прямо публічна, церемоніальна оця вся штука. Там все не просто так, це політика. Тут, якщо ви сіли грати, то принаймні вмійте грати, а не базікайте про те, як ви вмієте грати. І ще Давид продавив те, що він вимагає від свого народу, так би мовити, другої публічної коронації Соломона. Він хоче, щоб 12 колін Ізраїля буквально приїхали в Єрусалим і буквально затвердили те, що Соломон є їхнім царем. Тобто, і ще плюс формалізація передачі влади через народ. Це так називається. І коли Давид помирає, то Соломон уже починає працювати. Не сильно він працює, насправді. Перше, що він робить, це він починає масові чистки. Грубо кажучи, це називається так. У нього був брат Адонія, і цей брат покохав, так би мовити, свою останню матір, 9-ту жінку царя Соломона, Авіштах. Справа в тому, що вона була надто юною, щоб кохати старого Давида, знаєте. Там по-любому задачка була не в сторону Давида, але її якраз, можна сказати, мудреці Ізраїля, скажімо так, вирішили царю, так би мовити, припіднести, і після того, як вони йому припіднесли, то Давид вирішив, мені потрібна 9-та дружина. В мої-то роки. Ви не думайте. Але справа в тому, що включилася явно справа молода, і Адонія покохав Авіштах. Але щось і стало в царстві Ізраїля. Тут взагалі цікава історія насправді. Тому що цар Соломон, який править на троні всього нічого на даний момент, розуміє, що його конкурент, якого цар Давид дивом помилував і лишив живим, він під нього копає. І копає він під нього красиво. Тому що згідно закону Ізраїля, який, на жаль, не зберігся, а то б я цей документ почитала, у нас передача влади здійснюється безпосередньо через жінку царя. Нескладно здогадатися, але тут є одне але. І вдова царя також має право передати трон. А тут, так би мовити, має прозвучати музика. Тому що нагадую, що королев вдів Давид після себе залишив 9. Уявіть собі ситуацію, якби кожна з них захотіла вийти повторно заміж. Їм же ж ніхто не може заборонити. Вони консорти, вони, так би мовити, все своє публічне завдання виконали. І що тоді почнеться в царстві Ізраїля? Але тут я не розберусь, тут потрібен, так би мовити, історик, правовий археолог, якщо можна так сказати, якщо вони взагалі в природі існують. Тому досить таки цікава ситуація, і треба сказати, можливо, це все ж таки пропаганда як варіант. Тому що після того, як Адонія вирішив одружитися на Авіштах, то, певна річ, цар Соломон милістю своєю послав його в тюрму. І потім довго всі просили і молили, цар Соломон, мудрий ти наш цар, відпусти, будь ласка, Адонію, він ж тобі нічого не зробив.
Але цар Соломон вирішив, зробив по-любому. Нехай посидить, подумає. Словом, можливо, тому що Соломон ще був юним. До речі, його роки початку правління, вони взагалі-то визначають царя або 12-річним, або 20-річним. І тут, знову ж таки, я не великий спеціаліст по Біблії, може підскажете. Тобто занадто великий розрив. Чесно. Тим не менше, Соломон далі починає кошмарити всіх людей Давида. Зрозуміло, що для цього Давид мав відійти в кращий світ. Він там їх сильно кошмарить. І вони всі дивним чином були, так би мовити, винні перед царем. А що ви думали? Просто так він їх кошмарив? Ні, були винуваті. Обов'язково. Звісно, він покарав всіх тих, хто просто заважав батьку і гіпотетично міг завадити короні, але, якщо чесно, там почалася просто серія дріб'язкових вбивств, і певна річ, вона все це прикривалося законом. Тому що Соломон у нас він не тільки будівельник, він у нас ще великий законник. Але про це якось іншим разом. Тим не менше, Соломон прикривається законом. І це нам чітко показує Біблія, що у нас цар завжди правий, якщо не правий, то вам вже ж гірше, якщо чесно. Таке от розуміння закону у Соломона. Тим не менше, разом з цим, Соломон одружується на єгипетській принцесі, що було просто нонсенсом в той час. По-перше, Єгипет не віддавав своїх принцес. От сам він любив приймати всілякі різні закордонні принцеси, але віддавати своїх принцес комусь там Єгипет якось не сильно хотів. І Соломон мав, тим не менше, сильно постаратися, щоб вмовити єгипетську сторону. Але це було ще півбіди. Тому що насправді в царстві Ізраїля також не прийнято, щоб хтось, окрім іудейки, був царицею. А в царя Соломона, якщо ми подивимося далі по його гарему, в царя Соломона взагалі-то фетіш на все екзотичне жіноче. В нього було безліч жінок. От просто неймовірна туча, і жодної серед них ізраїльтянки. Принаймні серед офіційних жінок. Такий був фетіш у нього. Це взагалі суперечить всьому, так би мовити, канону царства Ізраїля. Соломона це якось не сильно хвилює. Ви там, би мовити, народ, ви самі без мене розберетеся, що вас там хвилює. Це при тому, що цар Соломон, він явно така у нас грайлива натура, він у нас встигає і помолитися скинії Мойсея, де, так би мовити, через далеку пустиню самотужки, бідний на прощу йде. Ще він у нас відомий письменник, він тут як і батько, він любить оці всі повчання, він любить оці всі поетичні вірші. До речі, вчені зараз сперечаються, чи правда всі з них написані Соломоном. Але це, так би мовити, думка біблієлістів. Разом з цим, Соломон, він все ж таки як людина, не забувайте, що він принц. Він природжений принц. Він жив в розкоші, він звик до розкошей. Оцей порядок речей для нього нормальний. А оте все, оці всі ваші політичні справи для нього насправді другорядне. І зараз у нас підуть докази. Саме тому, що він явно не сильно любить оце все адміністрування, якщо чесно, він насправді робить величезний крок вперед. Він додумується створити уряд, якщо можна так назвати. Це ще не був повноцінний уряд в нашому розумінні, але тим не менше він розширює базу чиновників при царському дворі. І він їх будує отак один над одним, він вибудовує поміж ними градацію і каже, от і займайтеся.
Насправді, на свій час це величезний крок. Плюс він ділить Ізраїль на 12 сегментів. Над кожним із цих сегментів він призначає офіцера, який, звісно, збирає податки, веде адміністративну діяльність. Словом, розважається як може в той час, коли цар Соломон досить таки тяжкенько живе в своєму палаці. І у нас є навіть, так би мовити, записи, як же тяжкенько цар Соломон жив в своєму палаці. До речі, про сам палац у нас є мало інформації, насправді. От що, а тут Біблію явно порізали. Там прямо видно, що тронний зал ми ще якось описуємо, царський покой доньки фараона ми також якось описуємо, а всі інші зали ми якось забули чогось. От різка у нас амнезія стала. Чесно, сильно попахує тим, що, так би мовити, пропаганда і силові методи вкупі, вони зробили свою справу. Що, так би мовити, було не сильно прийнято писати про те, а як саме цар Соломон живе в своєму чарівному палаці. Тут не треба було знати це народу, але у нас є бухгалтерські записи. І це також цікаво, насправді. На один день функціонування царського палацу, царя Соломона, нам знадобиться 30 корів борошна, 60 корів муки, і, до речі, забулося сказати, що корови на той час монета, фактично. Це, так би мовити, давня міра обчислення. Так що не страшно, тут зараз буде все в коровах. Ще нам знадобиться 10 волів, 20 голів дрібнішої худоби, 100 овець на хвилиночку, а також ячмінь та просо для коней. Це те, що нам каже Біблія. І я думаю, це ще досить таки скромний перелік. Тому що там була ще дичина, яка, так би мовити, дичина вона на те і дичина. Знаєте, сьогодні вона спіймалася, завтра може ні, але тим не менше дичину також рахували і також його треба було принести в царський палац. Це все у нас підігрівало ситуацію. От якщо ви думаєте, що ви можете жити на широку ногу, а народ то не помітить, то сюрприз, він помітить. І в кінці царства Соломона оцей весь його епатаж йому ще відгукнеться, але не в цьому ролику. Цар Соломон, за прикладом батька, потоваришував з царем Кіру Хірамом. Кір у нас фінікійське місто, і взагалі-то таке дрібне місто-порт, але досить таки впливовий насправді. І це була велика дружба, треба сказати, взаємовигідна. Народ не спитали. Тим не менш. Що можуть дати фінікійці ізраїльтянам? Перш за все, це дерево, ресурси будь-які. От буквально будь-яку оздобу, метали, все, що потрібно насправді. Все, що вам ізраїльтянам і не снилося. Але у фінікійців мала земельна площа. І цар Кіру каже царю Соломону, що так, мовить так, нам треба підтримка. І цар Соломон надає підтримку царю Кіра. Він щорічно виділяв фінікійській стороні 20 тисяч корів пшениці на хвилинку. Трішки менше, ніж 3000 років тому була історія. Це вже хороше навантаження. Навіть я це розумію. І ще плюс 12 тисяч корів олії. Тобто, щоб уже остаточно могильною плитою накрити всю ізраїльську економіку. І це все, певна річ, цар Кіра оплачував, але в розсрочку. Зрозуміло, що економіка Кіру, яка б вона не була великою та могутньою на свій час, тим не менше і це не могла осилити. Але тим не менше царство Ізраїля
давало оце в розстрочку такі величезні суми зерна і олії, яких в самих ізраїльтян було насправді не так вже й багато. Ну як, їм вистачало для життя, все ж таки життя було там значно простіше в царстві Ізраїля, але уявіть собі, що з кожного дому ви заберете по глечику олії, не знаю, по 20 бушелів вина. Народ вам подякує. Народ вам так подякує, не забудете про це ні разу. І лиш на 4-му році правління откровення прийшло на голову царя Соломона. Цар Соломон згадав, що він все ж таки батьку щось винен. Він повинен збудувати храм. І тут у нас в хід іде банальна пропаганда. Тому що коли откровення прийшло на голову царя Соломона, і откровення це у нас було не просто таке, знаєте, словесне, а там цілий план прийшов в голову царя Соломона. Це при тому, що відомий цар-будівельник, як кажуть, навіть його сучасники взагалі не розумівся на будівництві, це так на хвилиночку, але оце ж прийшло до нього откровення відразу в будівельному плані, знаєте, з усіма метриками, мірками. І бібліалісти оцього откровення, так би мовити, взяли і порівняли з тим планом, який банально цар Давид оце сидів, клепав і придумував. І знаєте, що я вам скажу? Співпадіння на диво 100%. Але тим не менше нам в Біблії кажуть, що откровення прийшло на голову царя Соломона. Немало, не багато. Так що це таке, це пропаганда. Соломон будував храм 7,5 років. Ресурсів цар Соломон взагалі не шкодував. Це взагалі, так би мовити, його улюблена форма поведінки в суспільстві. От що, а на оці всі багатства, на оздоблення, ну ви ж пам'ятаєте, що він у нас принц, він оце все любить. От він на оце все не шкодував грошей взагалі ні дня, не разу. Звідки взагалі гроші бралися в ізраїльської казни, нікому не цікаво, але тим не менше він активно це їх тратив. Не дивлячись на те, що царство Ізраїля на той час знаходилось на піку, треба сказати. Тобто воно не було таким вже вбогим. Але тим не менше оці всі території царства Ізраїля, які ще приєднав Давид, потім Соломон ще розширив, далі на північ, він там ще з сирійцями переговарювався, він там сував племена туди-сюди, ну, тобто він там говорив, ага, ти тут зі мною дружиш, ти не дружиш. Ага, нехороша ти людина. Словом, в нього там ще в Сирії повно проблем, але це сирійська земля. В нього є свої ізраїльтяни, якщо ви пам'ятаєте з мого попереднього ролику. І ті ізраїльтяни, які ще не зовсім в курсі, що вони ізраїльтяни. Вони відносяться до семітської групи, але вони взагалі не розуміють, що тут твориться в тому Єрусалимі, який вони храм будують. Оце навіщо ви оце будуєте оцей храм? Навіщо ви туди вбухуєте стільки грошей? Ви корів вам замахалися видавати, якщо чесно. Корови стільки не народжуються, як ви їх оце вимагаєте від нас. Словом, в нього насправді є велика суспільна криза, яка у нього намічається. Тому що він зараз такий хитрий, сконцентрував, як ви здогадалися, владу в своїх руках. Але він ще молодець, він її хоч трошки делегує. Не кожен до того здогадається на його місці. Тим не менше, ресурси на оцю всю помпезність і на феєрію царство Ізраїля витрачає просто величезно. І ще Соломон хоче, щоб, так би мовити, в плані храму, який йому сказав Господь, щоб у нього був там мідний
Згідно з Біблією, це називається «розливалося мідне море». Вчені бібліалісти довго думали, що там такого написано в Біблії. Насправді мається на увазі величезна мідна ванна, скоріше за все. Ну, ніхто не знає, що тут там таке було. Словом, щось велике, масивне, мідне на 12 ногах у формі волів, які тримали оцю величезну мідну чашу. Рахуючи те, що це трішки менше, ніж 3000 років до нашої ери, і міді в Ізраїлі не так вже й багато насправді, і вона по-хорошому вся має йти у військо і на військові справи, а царю Соломону у нас прихотілося зробити таку величезну масивну мідну чашу в храмі. Ну так, та величезна мідна чаша взагалі-то потрібна. Взагалі-то саме на ній практикувалося те, що ми пізніше назвемо хрещення. Але самі ізраїльтяни назвали омовінням. Оце все дійство. І воно йшло як посвячення. Там посвячувалися не всі, не треба нам тут всі митися в мідній чаші. Там посвячувалися виключно священники, виключно служителі храму. Також цікава історія, тому що храм в царстві Ізраїля грав величезну роль, от просто шикарну, і цар Соломон, так би мовити, благословив храмовників на їх, так би мовити, справу, яка ще нам відгукнеться в нашому наступному ролику. Словом, поки цар Соломон набирає штат священників, набирає штат роботяг на будову храму, не шкодує ні грошей, ні золота. Це він може, він любить жити шикарно, в цьому весь цар Соломон. Словом, відкривають вони храм, і певна річ, що коли народ туди зайшов, цар Соломон там, до речі, говорить досить довгу промову. Він спочатку виступає перед людьми і перед храмом, потім він заходить сам в храм, заводить людей, каже, мов, подивіться, що я вам тут набудував. Ну, хіба я не красавчик, ви мені скажіть. Словом, очікувано, що подивувався народ Ізраїля і сказав: Господь, що добрі діла твої, цар Соломон. І ще в цей період цар Соломон пише псалом під назвою «Чужинець з далекого краю». Він нам цікавий тим, що він нам дає додаткову інформацію про те, а як треба вести чужинцю, так би мовити, на землі Ізраїля. Ви, коли туди приїжджаєте, будучи чужинцем, ви, так би мовити, зобов'язані прийти в храм, помолитися в храмі, і тоді, певна річ, прийме вас народ Ізраїля. І коли ви побачите гостинність народу Ізраїля, куди ж ви вдінетеся, ви приймете віру народу Ізраїля. Але це все у нас подається в поетичній формі, там, з діфірамбами великими. Прийнято вважати, що царя Соломона надихнув на такий вірш один із, так би мовити, чужинців, який прийшов в його храм подивитися, подивуватися. Але це все лірика. Тому що завдяки зв'язкам з фінікійцями у нас починається соціальне розшарування суспільства. У нас тепер суспільство ділиться на багатих і бідних. І, так би мовити, у нас з'являється згадка про пророка, даруйте, я вам не скажу його ім'я, бо я його загубила, який ще в далекі часи казав: не будуйте державу Ізраїль, от такий я консерватор, бо, певна річ, ви не будете рівними жити поміж собою, а буде, так би мовити, у вас розшарування суспільства. І оце ж якраз цей період цього консерватора, цього пророка, безпосередньо за царя Соломона у нас згадує народ Ізраїля. Треба сказати, що фінікійський цар Хірам, він відповідав дружбою на дружбу царю Соломону. Цар Соломон, можливо, так би мовити, йому натякнув: Любка моя, друже мій, велика проблема в царстві Ізраїля. Нам теж хочеться плавати на човнах.
Ну і що нам перекрили, так би мовити, вихід до моря майже. Тим не менше, навчи нас, будь ласка, плавати по морю. І цар Хірам радо дозволяє ізраїльтянам приїжджати безпосередньо до фінікійців і вчитися там морській справі. Це суттєво підніме, так би мовити, щабель і, так би мовити, всі оці забаганки царя Соломона. Це значно підтримує економіку, але треба розуміти, що не так, щоб аж. Тому що цар Соломон, як я казала вище, любив жити на широку ногу, а це завжди дещо затратно для казни, особливо для тодішньої казни царства Ізраїля. Грошей, якщо чесно, і так було мало, а він ще любив пошикувати. А от до чого він дошикувався, як він здав своє царство, я вам розкажу в іншому ролику. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую. Бувайте, па-па! Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Па!